Антикорупційне бюро та прокуратура завершили розслідування щодо недостовірного декларування Труханова. Мер Одеси у 2017 році не задекларував майно, записане на його неофіційну дружину Тетяну Колтунову. Зокрема, у декларації він не вказав квартиру, два паркомісця, елінг, дачу, дві автівки та гроші. Загалом, на думку слідства, Труханов приховав статків на понад 16 мільйонів гривень. Зазначу, це вже друга підозра меру Одеси. У березні 2019 року йому інкримінували недостовірне декларування за 2015 та 2016 роки.